Доброго дня! Вас вітає юридична компанія «Приходько та партнери». На жаль, може статися так, що документ на земельну ділянку може бути втрачений або ж пошкоджений чи навіть викрадений. При цьому право власності не було зареєстровано в реєстрі речових прав. Що ж робити в даному випадку та куди звертатися? Сьогодні я вам розповім процедуру реєстрації права власності на об'єкт нерухомості, тобто земельну ділянку, якщо документ, який підтверджує право власності, втрачено або ж пошкоджено. Щоб було більш зрозуміліше, візьмемо для прикладу конкретну ситуацію. Ви є власником земельної ділянки та у вас є державний акт на право власності, тобто був, який з об'єктивних причин ви втратили або ж пошкоджили. Що в цьому випадку необхідно зробити? В цьому немає нічого страшного. Необхідно звернутися до державного реєстратора з відповідною копією документу. Тобто звернутися до центру надання адміністративних послуг або ж до приватного державного нотаріуса. Порядок державної реєстрації у разі втрати чи пошкодження правоустановлюючих документів регулюється порядком державної реєстрації речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень, що затверджені постановою Кабінету міністрів України номер 1127. Державному реєстратору подається копія примірника втраченого, пошкодженого чи зіпсованого державного акта або ж свідоцтва про право власності. Також державний реєстратор використовує відомості Державного земельного кадастру або ж відомості з реєстру прав власності на нерухоме майно. Іноді може статися так звана юридична накладка, коли у власника земельної ділянки є копія державного акта, однак державний акт старого зразку. Що в цьому випадку потрібно робити? Потрібно звернутися в геодезичну організацію та розробити кадастровий номер. Після того, як будуть внесені дані до Державного земельного кадастру, вам присвоюється кадастровий номер, і вже після цього ви маєте право звернутися до державного реєстратора з витягом з Державного земельного кадастру, а також з копією державного акта. При державній реєстрації нотаріуси або ж державні реєстратори обов'язково мають зазначити в державному реєстрі прав відомості про втрату або ж пошкодження, зіпсування відповідного документа. Якщо у вас виникають труднощі при державній реєстрації, якщо ви втратили правоустановчий документ, однак не знаєте, в який орган звернутися, що робити, звертайтеся в юридичну компанію «Приходько та партнери». Кваліфіковані юристи нададуть вам допомогу та допоможуть зареєструвати ваше право власності.